Велолюдна демонстрація жіночого спіднього. Депутату Черкаської обласної ради Вадиму Гайовичу вручили чи не найінтимнішу річ гардеробу. Інцидент стався під час сьогоднішнього сесійного засідання. Під час виступу обласного бранця щодо неприпустимості сумісництва із боку колеги по депутатському корпусу свободівця Юрія Ботнара до трибуни підійшов молодик та поклав рожеві трусики. Гайович зазначив, нині на пленарних засіданнях ради беруть участь громадяни, які вже не є депутатами. Зокрема, наголосив на свободівця, який поєднує посаду заступника міського голови Черкас із виконанням обов'язків обранця обласної ради. Додає, нині звернувся із депутатською вимогою, аби відповідно до закону про місцеве самоврядування Юрія Ботнара визнали таким депутатом, який не має представницького мандату. Також вимагав дати всі відповідні процедурні доручення апарату ради для виведення того зі складу депутатського корпусу. Нині обранці чекають від обласної комісії нового колегу від свободівців. Я звик нормально реагувати на випадки, коли я бачу ознаки психічних захворювань. Я відразу звернувся до керівника департаменту охорони здоров'я і попросив його допомогти цій молодій людині отримати нормальну психіатричну допомогу.